ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 5 січня, п'ятий день Нового року. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як композитор і диригент Василь Верховинець, народна лікарка-фітотерапевт Наталія Зубицька та військовий діяч Мирослав Симчич, який за свою любов до України провів у сталінських концтаборах 32 роки, а ще цього дня, 1895 року, відкрито рентгенівські промені. А 1918-го Українська Народна Рада випустила в обіг перші українські банкноти. І розпочну з інформації про погоду. Початок нового року видався екстремальним. Від переохолодження в Україні до лікарень потрапили сотні людей. У Польщі замерзли 20 чоловік, але вже завтра морози почнуть відступати. А в найближчі дні потепліше, стовпчики термометрів піднімуться до нуля. І про інші вагомі події в Україні і світі коротко. Упродовж минулої доби на Донбасі терористи 20 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Зафіксовані також численні факти дезертирства бойовиків. Україна ввела широкі економічні санкції до низки російських товарів. Кабмін заборонив трансляцію російських фільмів за участі акторів, які паплюжать Україну. Чисельність населення землі перевищила 7 мільярдів 300 мільйонів чоловік. Минулого тижня Міжнародний союз теоретичної і прикладної хімії додав періодичну таблицю Менделєєва 4 нові хімічних елементи – 113, 115, 117 і 118. Це перші хімічні елементи, додані в періодичну систему з 2011 року. Вони також завершують сьомий ряд таблиці Менделєєва. У Житомирі темою номер один в ці дні залишається ситуація довкола кондитерської фабрики. Свої офіційні позиції висловили обласна державна адміністрація, яка вважає ситуацію корпоративним конфліктом між власниками, котрі намагаються вирішити руками звичайних працівників та головне управління Національної поліції, яке також закликало обидві сторони конфлікту до його правового вирішення. Наразі наш спецрепортаж. 3 січня між працівниками ТД ВЖЛ та ЗАД «Житомирські ласощі» сталася бійка з так званими тітушками, які потрапили до приміщення фабрики. За словами очевидців, останні ж псували майно та не пускали працівників на територію кондитерської фабрики. Тобто, що ми побачили? Тобто, це дві сторони, які були озброєні холодною зброєю, палиця я маю на увазі. Ось. І ситуація була вибухонебезпечна. Пізніше я зателефонував Геннадію Васильовичу Дмитренку. От Геннадій Васильович Дмитренко забезпечив виклик поліції. От згодом приїхала поліція. От що обурило? Поліція, Сидір Васильович, на територію фабрики не заходила. Люди скаржаться на бездіяльність працівників поліції. Поліціянти мотивуються тим, що діють згідно з чинним законодавством і в господарські справи підприємства не втручаються. На приватну власність немає права без дозволу ніхто туди заходити. Що стосується прибуття так званих тітушок, я теж не можу стверджувати, тітушки – це не тітушки, це громадяни України, які мають паспорти. Де взялись тітушки на території Житомирської кондитерської фабрики, власники не знають. Виконуючий обов'язки голови правління ЗАД «Житомирські ласощі» ще Олександр Рогаль запевняє, що правління відновило свої права. А нещодавно діюче товариство ТДВ ЖЛ виключили з державного реєстру. Його власник Ігор Бойко з цим не погоджується. Є конкретні люди, пан Пашинський і пан Тищенко, я зараз продовжу далі, які поставили собі ціллю любими шляхами забрати підприємство. Любими шляхами. Тобто є сьогодні дві компанії – ТДВ ЖЛ, де я володію 97% акцій ТДВ ЖЛ. І є ЗАД «Житомирські ласощі», який там сидить самозванець, де я володію 75% акцій. І 15% акцій володіє пан Пашинський через підставних своїх осіб. 30 грудня, коли вже здавалося, вдалося до Нового року дійти більш-менш спокійній обстановці, хоча підприємство вихворадило, і ми займалися виключно питаннями оформлення
рахунків, оформлення договорів на постачання, на газ, на електроенергію, оформлення реєстрів, відновлення документів, реєстрів акціонерів, все решта інше. Ми не відповідали на провокації, які були з боку деяких працівників ЖЕЛ щодо образ, щодо звинувачень голослівних, щодо іншого. Оскільки підприємство сьогодні виключене з державного реєстру, воно не сплачуватиме податки до місцевого бюджету. Тому за рішенням постійної комісії з питань місцевого самоврядування, законності правопорядку та антикорупційної діяльності, конфліктуючі якнайшвидше повинні сісти за стіл переговорів і дійти консенсусу. І ще про важливе у житті нашого краю. В обласному перинатальному центрі за святкові дні народилося 15 немовлят. У Житомирі біля головної новорічної ялинки на Різдво пройдуть святкові концерти. Камери відеоспостереження зафіксували вандалів, які розбили в центрі Житомира льодові скульптури. Поліція шукає зловмисників. 26 січня у нашому телецентрі пройде концерт заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової. А обласне телебачення продовжує свій новий проект «Вільний мікрофон» і ось новий відгук. Я бажаю всім, щоб вони були щасливі і добрі, і щоб всім була улыбка на лицах, і щоб всі були добрі, і щоб до всіх приходила радість, а злость, наоборот, ходила вниз. Я хочу, щоб в новому році не було війни, і наша Україна була успішною країною. Нам більше побажати це для всієї України мир. Бо все, щоб цих війн не було, щоб тільки мир був в Україні. Ти хочеш щастя, здоров'я кожній людині. І бачити щось неймовірне. Самого найкращого, щоб закінчилась війна. Все, щоб хорошо було. Щоб був мир в світі та щоб у всіх були подарки на Новий рік. Моя бабушка була здорова. І хочу побажати, щоб всі щасливі були. Щастя, здоров'я. Все. Щастя, снігу. Щоб закінчилась війна. Ми вітаємо вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаємо щастя, благополуччя і здоров'я. А я хочу побажати, щоб в нашій країні був мир. І хочу всім побажати щастя і здоров'я. А я бажаю успіхів у житті. А я вітаю зі всіма новорічними святами і Різдвом Христовим. Я бажаю багатства. Я бажаю любові і сімейного затишку. Бажаємо вам великого благополуччя. Merry Christmas and Happy New Year! І народний календар. Від сьогодні наші предки починали активно готуватися до різдвяних свят. Прибирали оселю, готували котю. А за погодою цього дня, для якого зазвичай були характерні вітри, наші пращури передбачали погоду листопада. Тож, бажаючи вам хорошого різдвяного настрою, завершую цитатою «Нового року». З Новим роком, браття милі, в новім щасті, в новій силі. Радісно вітаю вас і бажаю, щоб в здоров'ї, в мирі з братньою любов'ю відтепер ішов вам час. Цим бажанням вас вітаю і по давньому звичаю повну чарку до гори, щирій праці. Бог поможе. Дай нам, Боже, все, що гоже, що не гоже, чорт бери. Наш український геній Іван Франко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра!